Привіт! Це буде останнє відео про мій будинок, який я майже збудував. Ну, точніше, я його повністю збудував, і сьогодні буде багато цікавого. Будуть навіть кадри, які не війшли в основну серію, які я просто не встиг вам показати. На жаль, вони ще будуть російською мовою, але там цікаво. А також в цьому відео я з вами поділюсь фінансовою стороною цього проекту. Я підбив спеціально все від першого дня, скільки я витратив на будинок, подальшу долю будинку і свої подальші плани стосовно нерухомості. Так, як ви пам'ятаєте, я будував будинок в Вишгороді. Хоча, правильніше сказати, я його збудував повністю, бо зовнішні роботи були завершені. Я придбав ділянку, почистив її і з самого нуля, по проєкту, який зробив разом з крутим архітектором Захаром, збудував будинок мрії. З бункером, берлогою під землею, з сауною, величезною терасою, вуличною кухнею з грилями, з величезною кухнею-студією, з шикарним видом, ну тобто класний будинок. І хтось скаже, ні, Сань, насправді це ти його ще не збудував, бо 60% це внутрянка. Я ж вам скажу, що я все прораховував і, в принципі, я орієнтувався в цінах, які були на той момент. Насправді, 60-70% будинку я дійсно завершив. Бо до того моменту, поки мені довелось би в нього в'їхати, ну так, в базовому рівні, але щоб все було зроблено для себе, класно, там залишалось витратити десь 60-70 тисяч доларів. Тобто вкладено було набагато більше половини. І це не тому, що у мене математика не така, як у всіх. Це тому, що я будував дуже дорого, і по факту всередині ремонт роблять непоганий всі в своїх будинках. Але ніхто із тих, кого я бачив, не будує так, як я будував. Тому що у мене був найдорожчий керамоблок, у мене був класний бетон, за який я теж багато переплатив. Згадати епопею з вікнами, я дуже радий, що у мене є такий досвід, я знаю, які я вікна буду ставити, що б я не робив в житті, саме з якими технологіями. Але вони ж коштували просто космос. У мене зараз родич придбав собі будинок, точніше приміщення, на 300 квадратних метрів в селі за дуже вигідними мовами і поставив вже вікна по колу в цей будинок за 7 тисяч євро. Мої вікна вийшли більше, ніж в 20 тисяч євро. Але перед тим, як перейдемо до фінансової частини, покажу вам останній сюжет, який повинен був стати першою частиною просто наступного відео про будівництво. Тоді я знімав це десь раз на місяць, це був проект, я б жив, і відбувалося це наступним чином. Я їздив кожен день чи через день на будинок, знімав все, що там нового відбувалось, і потім вдома на SSD-диску сортував це по папочкам. У мене була папочка 01, 02, 03, і потім, коли я монтував, там, через місяць, наприклад, у мене там 20 папок, і я закидаю все це на проект. І от було відзнято десь 8 таких папочок про котельню, про те, наскільки будинок теплий. Ну, коротше, це знімалось взимку. До речі, це був вже 22-й рік, якщо я не помиляюсь, саме його початок. Сьогодні у нас цікава інтеграція для тих, хто хоче вкласти гроші, навіть невеликі, в щось дуже зрозуміле – нерухомість. Це можна зробити з міжнародною платформою Binarix, яку зробили українці. Тут ви можете вкласти від 50 доларів в закордонну нерухомість і вже отримувати вигоду. Більш за те, для наших підписників Binarix надає 20 бонусних доларів, щоб ви могли стати співвласником дольової курортної нерухомості. Є дві стратегії заробітку. На орендній нерухомості, яка є на Booking та Airbnb, вона знаходиться в туристичних місцях Туреччини та Балі. І ви вже з першого дня почнете отримувати до 12% річних. Друга можливість – на новобудови. Тут вже від 20 до 40 річних, але на більш тривалих інвестиціях – на 3-18 місяців. Все прозоро, ви вкладаєте в найбільш зрозумілу дохідну річ в світі – нерухомість. І вийти з інвестицій можна будь-коли. На платформі вже більше 1200 інвесторів. Для них є закритий телеграм-чат, посилання на який я також залишаю в описі. Це дійсно популярна тема, бо ви стаєте
стати справжнім співвласником токенізованої нерухомості, яка реально існує і працює. Більш за те, не у кожного є гроші чи бажання, щоб одразу придбати нерухомість, а потім дбати про неї, обслуговувати і займатися документами. А тут все Binarix робить за вас. З промокодом ICTRIP ви отримаєте 20 бонусних доларів, щоб легше було спробувати і почати заробляти. А на сайті ви можете дізнатись всі подробиці і подивитись реальні об'єкти. Чесно кажучи, ця тема і мене зацікавила, тож можливо з часом поділюся і своїм досвідом подібної інвестиції, бо для мене це максимально зрозуміло. Більше деталей в описі до цього відео. Ще раз попереджу, що ця частинка ще російською, на жаль, раніше спілкувався російською, але це для мене вже архівні відео, тож в останній раз нехай буде. 28 декабря 2021 года, вы это уже смотрите в 22 году, но начинается у меня новая серия про мое строительство. И начинается она с весьма технической части, потому что прямо сейчас у меня устанавливается видеонаблюдение, охранная система. Все это делает компания PeopleNet. Они сейчас установят видеонаблюдение, у меня будет 8 камер Hikvision, 4 где-то здесь, 4 на доме, 4 на столбах вроде бы. То есть здесь мертвых зон нет вообще, потому что рисовали проект так, чтобы ни сантиметра не было где пройти незамеченным. Также будет система охраны Ajax, будут шторы, кстати, у них появились наконец-таки шторы, они давно их разрабатывали, но чтобы они нормально работали, которые вешаются на забор, чтобы на пересечение объема. Ну а также датчики движения, короче, здесь будет все очень хорошо, я хочу, чтобы зимой это уже функционировало и было заведено на пульт. Интернет мы в прошлом видео уже завели, соответственно, сейчас его будут уже использовать, все будут подключать. Ну и уже приступили к работе. Сегодня я вам покажу первые камеры. Надеюсь, что сегодня покажем, как оно все и работает. Из-за большого объема работы, конечно, за один день здесь все не произойдет. Не справятся ребята, но уже три камеры на столбе висят. Сейчас вешается четвертая. Но также у нас по дому будут и здесь, и с задней стороны. Ну, понятно, чтобы просвечивалось все. Приехал с утра посмотреть. Здесь уже достаточно много всего установлено. Аяксовские датчики новые. И это круто, потому что Аякс — это не просто распиаренный компания, мы очень давно с ними и подключаются на любую охранку, все работает как часики. На доме у нас только вот такой датчик есть, ну он особо не мешает, черных их просто нет, друзья. Если когда-то появятся черные, я просто поменяю, но там технически это сделать чуть тяжело, потому что они нагреваются. Возможно, решат эту проблему, когда-то черные появятся. Однако все остальное здесь прям хорошо бьется. То есть вот там у меня штора, вот там у меня штора. Соответственно, не сильно бросается в глаза. Ну и камеры уже здесь, три камеры. Там камера. И будут еще вешаться камеры на дом. То есть 4 штуки на столбах и 4 еще будут на доме. Уже завели мы камеру. В Извиз туда же все заведено. То есть у меня теперь там есть и студия, и дом. И, как я сегодня уже показывал, все датчики работают, Аякс уже работает, видеонаблюдение работает. Осталось только на охрану завести, потому что я уже в этом году планирую, прямо после Нового года, заезжать туда, делать временное отопление и уже делать нормально внутрянку, то есть, по крайней мере, штукатурка. А еще, если получится вдруг, то хотелось бы и к банке приступить, уже появились люди, которые хотят поучаствовать в этом. Конечно, есть вот такие точечки, может быть, и не хотелось бы, чтобы они были, но, тем не менее, как без них, то есть охрана в любом случае нужна, и, конечно же, без этого никак. Там камера, на том столбе камера, и вот там три камеры я сделал, чтобы еще и родителям захватывало. Так, а у нас тут веселье, там ДТЭК приехал, ну, нам очень надо, чтобы делали три фазы, но походу еще не к нам приехали, но папа там что-то вроде договаривается. Сейчас к нам приезжал специалист из Винкхаус, я буду себе ставить вот те ключики, которые, как в Пентагоне, которые пластиковые, которые без рисунка, которые там и не замерзают, потому что у нас вот здесь уже на калитке замерз замок, и, соответственно, надо его было распаривать чуть-чуть, но я не хочу, чтобы такое было, да и вообще куча ключей. Это, я считаю, геморрой, это прошлый век, поэтому мы везде поставим одинаковые замочные скважины, программируемые вот эти, и у родителей в дом, и в студию, и в мою квартиру, и все можно будет просто программировать, предоставлять доступ там друзьям, если надо, и у меня будет один ключ на все объекты, наконец-то. Я уже наблюдал, как это работает, вот как шторочка выглядит. Сегодня уже наблюдали вечером, как и видеонаблюдение работает, и Аякс мы видим, как срабатывает. Уже договариваюсь, чтобы поставить на охрану все, ну и в принципе все, территория охраняемая и нормальненько себе стоит. 12 января. Новый год прошел. Хотя, может, я уже что-то снимал, я не помню. Участочек в снегу. Там солнышко встает. И тут
Уже что-то делается. Сейчас я вам буду показывать, что. Подперли немножечко ворота, чтобы собаки не лазили, потому что сейчас же здесь слой сняли грунта, и там есть щель. В котельной, друзья, началась установка оборудования Бодерус. Здесь у нас нагреватель воды, здесь котел. Пока что вот будет стоять котел, и это временка наша. Ну, то есть он-то будет здесь постоянно, но он как дополнительное устройство обогрева всего дома. Но основное будет тепловой насос. Он стоит на улице, а сейчас вот временочка, чтобы зимой работать, будет уже работать котел. Здесь тоже что-то очень интересно. Все, я бы сказал, понятно, только ни хрена не понятно. Ну, как видите, работы ведутся. Кстати, некоторые говорили про вот эти уголочки, мол, старомодно, как-то непонятно. Друзья, это котельня. Здесь очень не хотелось переплачивать за ровные стыки плиток, вот эти подрезы, потому что, ну, лишний день. Здесь как бы будет только техника. А я сейчас взял комнатный термометр и пойду в дом, где еще не было вообще обогрева, и посмотрю, сколько там сейчас градусов. На улице сейчас минус 15, ночью было минус 18. Пока термометр остывает, значит, смотрите, вот это котельня, как все будет здесь выглядеть. Здесь есть емкость с водой, есть котел, вот этот промежуточный, который я вам показывал, который будет просто подогревать. Ну, вот окно, собственно, можете видеть. А тепловой насос, он у нас выведен на улицу. Под него там тоже уже все выведено, и он будет в этом году устанавливаться. Покажу вам пока что. Вот это уличная печь дровяная, такой, как он... Куян Garden Art. Он специально такой из картеновской стали сделан. На него вот эта штучка ставится. Вот такая. И в нем можно готовить. Под него мы тоже сделали уже фундамент небольшой, он там сбоку. И, соответственно, мы сможем готовить на улице. Я вам уже много раз показывал патио за всеми стенами. К ней уже посмотрите, сколько электричества увидено, если посмотреть. Потому что там и уфошки будут, ну и, в принципе, для освещения, для всякого такого. Вся инфраструктура уже выведена. Ну, а если захотим на дровах приготовить что-то, то будет отдельно стоять вот этот куян. А это баня, и я, друзья, планирую в этом году ее точно сделать. Мне уже сделали несколько просчетов. В принципе, сама баня недорого стоит. Ну, относительно. Здесь будет душик, теплый пол, ну, соответственно, надо ремонт сделать. Я думаю, что это едва ли не первое внутреннее такое помещение, кроме котельной будет, которое будет функционировать. А я в доме хожу, и здесь достаточно комфортно. То есть на улице у нас уже долго температура держится, мало того, что отрицательная, так она еще бывает и минус 18 отрицательная, как сегодня. Таких дней в году на самом деле очень мало. Но это как раз таки показатель, потому что этот дом вообще не обогревался. То есть вот то, что с осени осталось, кроме маленького помещения, вот там строители жили, они чуть-чуть себе подогревали, но их уже здесь нет где-то месяц, то есть, ну, может, не месяц, не знаю, недели три. То есть, то, что там они себе грели маленькую комнату на весь дом, оно явно никак не распространяется. И здесь точно у нас плюсовая сейчас температура, но интересно какая. Я думаю, что градусов 7-8 здесь есть. Но просто я почему решил это показать, потому что, когда заходишь в дом, ты сразу такой, как через штору, уп, тепло, потому что сейчас на улице находиться сложно. И это все при условии, что в дверях даже дырки, понимаете? Это все к тому, друзья, что керамоблок держит настолько хорошо все, что вот даже с дырками, вы представьте, когда здесь все будет заделано, когда все будет хорошо. И уж совсем фантастика, когда здесь будет отопление, как здесь будет комфортно. То есть на отопление денег будет уходить меньше, чем у меня в квартире. Сегодня приедут ребята из Бодерус устанавливать все. Вот они еще всякие расходнички, трубочки попривозили. Захар где-то, кстати, намутил батареи мне бушные. Ну, чтобы поставить сейчас, опять же, для временки. Потому что я очень хотел бы штукатурку начать уже делать. И вот буквально до весны еще. И для этого здесь должно быть тепло. И их можно было покупать, ну, потому что мы сейчас еще не сделаем всю разводку. Но Захар где-то на объекте у себя нашел по дешевке мне совсем там батареи на весь дом, для того, чтобы сейчас можно было работать. Вот это ему респект. Блин, если бы не Захар, то я бы... Реально, я бы сейчас понимаю, что не начинал бы строить дом. А вообще, вот здесь везде у меня будет теплый пол. Также в сауне будет теплый пол, вот где мы отдыхать будем. Это на самом деле очень комфортно. Я люблю бани, сауны. И там, где вот зимой ходишь, пол холодный,
там некомфортно отдыхать, поэтому мы здесь сделаем все хорошо. А на втором этаже теплого пола не будет, только в санузле, потому что, ну, там много есть соображений. Также его не будет и в подвале, потому что там у меня будет ковролин, там шумоизоляция будет, и там просто будут батарейки, ну, то есть обычные кондектора. Это, кстати, отчасти сделано для того, чтобы удешевить всю разводку, потому что тепло, вот эта вся и водоподготовка, она очень дорогая, и я, естественно, где-то что-то оптимизировал, ну, здесь у меня надо, чтобы было максимально комфортно, и поэтому вот самая дорогая часть, это как раз-таки первый этаж. Вот сейчас я нахожусь в подвале, и здесь вообще тепло, то есть сюда, если тепло можно пронести, то здесь настолько тепло, друзья, я могу здесь без курточки легко ходить, ну, естественно, просто этого делать не буду, что ее некуда повесить, но здесь теплее еще, чем на самом первом этаже. Поэтому, в принципе, здесь теплый пол не нужен. 6,8 градусов. Уже долго держится температура здесь такая. И, конечно, для жизни этого мало. Но, тем не менее, опять же, на улице сильный минус, а здесь необогреваемое помещение. Прикиньте, как эта капсула долго, при условии вот этих щелей чуть всех, сохраняет температуру. Кстати, а вот это провод, насколько я понимаю, на улицу выходит, это LED-освещение. У меня будет под HPL-панелью вот эта LED-ка светить. Чуть-чуть потеплело, минус 14, но ночью было минус 18. 14 января у нас, я заехал. Здесь ребята уже работают, попросил рассказать, что это. Запомнил, что вот это вода. Ну, я чуть-чуть уже рассказывал, вот это за обогрев воды. Вот это гребенка распределения на батарее. Я думаю, вам хватит. Остальное вы сами угадаете. Но на самом деле уже много всего сделано, красиво. Как видите, все будет здесь компактненько достаточно. Короче, вот такая небольшая вставочка. Сейчас основные работы ведутся именно по котельной. Они доделают в ближайшие несколько дней уже времянку. Ну, то есть часть это то, что будет постоянно, основная разводка, но временные батареи будут стоять, чтобы можно было делать внутреннюю отделку. Следующий день просто покажу вам прогресс. Как видите, закрыто все. Здесь какую-то разводочку еще сделали, подготовку. Слушайте, ну очень красиво все. Понятно, что замудрено достаточно, но должно работать и геморроя не доставлять. Ну и вот здесь я вам вчера показывал, только начинали заводить, и сейчас, как видите, уже в дом заведена вот эта вся гребенка. 27 января, я приехал, мне сейчас будут Winbest подключать, ставить на охрану все. И тут смотрю, столб, на котором моя камера висела, он снят, камера лежит просто, и ставят новый столб. Оказывается, здесь реконструкция линии, и приехали из РЭСа, они сейчас все поменяют и повесят обратно. Но я так прям удивился, где камера. Поставили все на охрану, вот сейчас финально настраивают, и теперь чуть что, у меня же здесь слепых зон нет, все пробивается отовсюду. Будет выезжать наряд, у которого есть ключ от калитки. И теперь я, по крайней мере, полностью во всем уверен. Наклеечки повесили на заборы, на дверь. Ну так, чтобы неповадно было. Понятно, что это может остановить кого-то, если он думает, что ну просто неохраняемая территория, пока стройка идет, никого нет, можно и залезть. Тепер вже кого-то це остановить. У цього відео є дуже тематичний партнер. Це наші давні друзі, компанія Grohe. І не перемикайтесь, тут не буде реклами якогось конкретного продукту. Я вам розповім, як вони допомагають українцям з 22-го року. І це насправді безпрецедентно. Особисто я точно знаю, наскільки це крутий бренд. Бо, нагадаю, у нас студія обладнана продукцією Grohe. І з нею жодного разу не було проблем, хоча вона використовується активніше, ніж в звичайній квартирі. А от профіт великий. Наприклад, душова система з термостатом допомагає економити час та воду, бо не треба постійно регулювати температуру та тиск води. І от такий A-бренд у сфері сантехніки під час повномасштабної війни допомагає людям відбудовувати житло та обладнувати нове. Наприклад, програма Grohe Lixil Insider дозволяє внутрішньопереміщеним особам в Україні придбати сантехніку Grohe за спеціальною ціною зі знижкою до 70%. Причому з реальною знижкою. Для цього треба підтвердити статус ВПО в дії. Придбати зі знижкою можна все необхідне. Душові набори, змішувачі на раковину та мийку, змішувачі на ванну, термостатичні змішувачі, вбудовані змішувачі, комплекти для туалету та аксесуари. Також компанія запускала доступні набори для відбудови осель та надає безкоштовну сантехніку для соціальної інфраструктури. Як на мене, це дуже круто і є ще одним пунктом на користь саме компанії Grohe при виборі сантехніки. Бо завдяки звичайним покупкам у компанії є можливість допомагати тим, хто цього потребує. Посилання на фірмовий магазин Grohe залишаю в описі до цього відео. Були часи.
Але, ну, я думаю, що багато хто знає, що сталося. Я сьогодні про це трохи детальніше розповім. Але спочатку найцікавіше для багатьох. Мене дуже часто питали під час будівництва, скільки я витратив на будинок. Чесно кажучи, я сам здивувався, напевно, правильно сказати, я буду з вами чесним, скільки я заробив, тому що просто був стимул, і я батрачив, і заробляв, буду казати вам, немало. Сьогодні статки, ну, типу, якщо сказати, в 10 разів нижче, напевно, це навіть буде приукрашання картини. За трохи більше, ніж 2 роки, я витратив на будинок, на сам будинок, на будівництво, від фундаменту, від зносу всього до того, що ви бачили, тобто повністю всієї коробки. Зараз треба розм'яти рота, щоб виговорити цю суму. Ладно, я це зроблю, я зможу. $211,400. Це гроші, які мені ніхто не давав, я їх сам заробив. Ну, звісно, я їх заробив не за 2 роки, бо я продав квартиру, але квартиру я продав і придбав землю. У мене була двоповерхова квартира, можливо, пам'ятаєте, це був проект, який я не доробив. У мене таке враження, що окрім велостудії, всі проекти, які я не доробив, але велостудію доробив, вона досі у нас є, і вже не тільки велостудія, а повноцінна студія для роботи. Я витратив на землю своєї мрії, по факту, тобто земля з шикарним видом на ліс, біля батьків, в місті, $40,000. Рівно за стільки я продав свою квартиру. Це було отак от. В день продав квартиру, в наступний день придбав землю. Чому? Тому що не планував продавати квартиру. Я там почав вже теж робити ремонт, зробив вікна, кондиціонери поставив, перепланування зробив. І тут такі земля, на яку я цілився роками, і її не продавали просто. Мені дзвонять і кажуть, що будемо продавати. А я попросив, щоб мені першому сказали. І у мене просто паніка, що робити, просто, можливо, хтось не знає цю історію, і я виставляю квартиру, і якимось дивом вона продається буквально за тиждень. І от, як я і сказав, майже день в день я одне продав і інше придбав. І як бомж знову опинився ніде, але, ну, далі будував вже будинок мрії. Тож, якщо все підрахувати, то це вийшло $251,400. Звісно, щось там, може, я пропустив, хоча записував начебто все, навіть там копійки майже записував. Але треба ще рахувати, що сам будинок, він набагато дорожче. Ні для кого не секрет, що все ж таки моя діяльність передбачає, що я з кимось співпрацюю. І, наприклад, якщо вікна коштували реально там 22 десь тисячі доларів, то мені вони вийшли, якщо я не помиляюсь, у $18,000. Тобто була певна знижка через те, що я зробив отакий проект, ну, і декілька разів про це показував, розповідав і так далі. І насправді, як я вам і тоді казав, це дуже класна реклама. Я дуже пишаюсь, що ми такий проект зробили, збудували будинок в будинку, де били ці вікна, показували, як вони працюють. І це реклама, яка просто дозволила людям дізнатися, що таке гарні вікна. І коли я щось буду собі будувати наступний раз, я буду ставити саме вікна з RC2. Ну, це, мені здається, дуже важливо навіть що для себе. Я таке зрозумів. Той самий керамоблок, я на ньому отримав певну знижку. Тобто я за все платив багато, тобто це десь 80-90% ціни. Інколи були якісь знижки більші, але це не на глобальних масштабах. Тобто, можливо, от грилі, наприклад, я отримував там з більшою набагато знижкою, але це вже частина обладнання будинку. Навіть на опалювальних системах я отримав просто знижку, ну там 10-20%, щось із серії такого. Це до чого, що оці $250,000, якщо порахувати, скільки це звичайній людині, яка просто з нуля будує, вийшло би, це, думаю, що за 300 плюс вийшло б. Ще раз поділюсь з вами, це не виправдовуюсь. Я дійсно, коли рахував ці суми, я собі сам кажу: Саня, ти ніде не крав, ти не маєш якогось спонсора, тобі не давали батьки гроші. Що я це сам заробив. Це, мені здається, ще раз просто доводить той факт, що деякі речі треба просто почати робити, ну, якщо ви не ледацюга, звісно, і ви просто опинитесь в ситуації, коли ви не можете зупинитись. Тобто, якщо ви талановита хоч скільки-то людина, працьовита людина, може навіть не талановита, а працьовита, то потрібно інколи дати собі поштовх, пинка і просто рухатись далі. Я не просто так це кажу, у мене от є реальний досвід. Я коли порахував, скільки приблизно в місяць я витрачав на будинок, я розумію, що сьогодні я стільки не заробляю просто, а я ж якось ще й жив, якось кудись їздив, там машина, всі діла. Тобто це великі суми. І я пам'ятаю, що
були періоди, коли я кожного дня відносив просто величезні суми за різні там матеріали, за роботи і так далі. Тобто це було величезне будівництво. Зараз згадую, у мене коли бетон завозили, просто одна за однією Ковальська заїжджала, одна заїжджає, інша виїжджає, одна в черзі стоїть. Тобто реально як великий будинок будував, бо по факту він і був великим будинком. Коротше, працював як проклятий, але так сталося, що будинок треба було продати. Сонце виходить, і я стою в пересвіті, і треба зараз буде якусь склеєчку робити. Коротше, декілька років я працював як проклятий в прямому сенсі. Інколи ночами навіть жив в цьому будинку, щоб все дізняти, бо там роботи йшли дуже пізно. Я вкладав в нього всю свою душу, майже весь свій час. Я думаю, що той, хто щось будував для себе, він знає, що таке будівництво. А мені, окрім того, що я там щось руками хотів сказати робити, але кого я обманюю. Я багато просто ще знімав, бо це частина моєї роботи, мені треба було все це фільмувати. І насправді я десь радий, що зараз у мене є от відеосерія того, як я збудував. Я все ж таки вважаю, що цей проект я збудував. І якщо от так уявити собі, що я будував його на продаж, то я зробив все просто ідеально. Правда, ніхто б з таких матеріалів і з таким завзяттям не будував би будинок для когось. Просто повірте, бо свого часу я шукав різні варіанти, які продаються, і це просто хлам. Тож, до чого я веду? Будинок проданий. Багато хто і досі питає, Саня, що з будинком, коли наступна серія, що з будинком там в Вишгороді і так далі. Будинок проданий. І ті, хто підписані на мене на Патреоні, вони знають, коли був проданий будинок, вони знають, що він був проданий. І це якби така маленька рекламка Патреона і спонсорства каналу, бо люди допомагають створенню контенту. У нас багато зараз цікавого всього виходить. Завдяки нашим підписникам на Патреоні і на спонсорській частині Ютубу. Але для них я трохи більше інформації розповідаю, особистої в основному. І там я розповів про те, що будинок був проданий. Чому він був проданий? Справа в тому, що дуже коротко зараз розповім, не буду про це тут розповідати. Знову ж таки, на Патреоні є про це інформація. І там навіть не розповідаю це на загал дуже широко, але там, якщо буде цікаво, можете зайти подивитись. 22-го року я опинився без родини, сам. Фактично, розлучення сталося паперове на початку 23-го року, але не будемо в це вдаватись в деталі і все таке. Якщо цікаво, зайдіть на Patreon, там більше інформації. Будинок треба було продавати. Ну, точніше, по законодавству його не треба було продавати, майно треба поділити. І наш будинок просто був збудований таким чином, що його неможливо фізично поділити. Напевно, якось це пробилось, але я розумів, що ну, кому я зроблю краще? Якщо я його просто поділю, то він так збудований, що ніхто не зможе жити в одній з частин. Це просто якась буде технічна незрозуміла. Бо він такий весь кострубатий, хай-тек, і збудований просто, щоб жити, а не з розрахунку, що його треба буде ділити. І якщо його поділити, це буде дві фізичні там адреси. І якщо треба буде колись його продавати, то це буде зробити ще складніше, тому що треба буде якось об'єднувати. Ну, коротше, це просто нереально. Ні нормальні під'їзди зробити, нічого до двох різних будинків. Тому було прийнято рішення його продавати. Чи міг я його викупити, щоб потім самому там жити? Ну, скажу вам чесно. На той момент ні, але по факту ніхто б мене не щемив би виплачувати всі гроші, бо це просто незаконно. Тобто я міг би сказати, я буду в ньому жити і, наприклад, частину буду викупати, чи там ділимо, а ту частину, якщо буде покупець, то я буду перший в черзі по закону. Ну, коротше, це все вже така бюрократична фігня, на якій я не хочу тут зупинятись. Важливо інше. Я розглядав такий момент, але я не хотів в ньому вже жити, розумієте? Ну, якщо ні, то не буду це пояснювати. А навіть якщо б хотів би, то мені треба було збирати ці гроші. За невідомості, що відбувається з будинком, поки мене там нема, це якби складно робити, бо сума велика, будинок стоїть сам, за ним ніхто не доглядає. Що з ним відбувається, коли я зможу продовжити, коли навіть гроші будуть такі, щоб там зробити ремонт, було незрозуміло. І подумавши, насправді будинок доволі довго стояв, я думав, все з ним було гаразд, там Саня, наприклад, їздив інколи, дивився, що з ним. Було прийнято рішення його продати. Ну і от тепер розповім вам, як це відбувалось і за скільки я таки його продав. Тут не так багато рахувати довелось, просто є факт, я продав будинок за 215 тисяч доларів.
Тобто, якщо подивитись на все, що я витратив на нього за винятком землі, то практично за те саме, що я в нього і вклав. І це якби позитивний момент, тому що за теперішніх часів можна було продати набагато дешевше. З іншої сторони, треба розуміти, що землею він був дорожчий на 40 тисяч, а половину від тієї суми, за яку я його продав, мені треба було просто віддати. Ну, отак, коротше, збудував будиночок. Але навіщо це робилось? Хотілося, щоб гроші, які є, вони були, ну, як мінімум, збережені. А я навчений таким чином, що гроші з нерухомості вкладаються в нерухомість. Причому не таким чином, що ти продав і потім шукаєш, думаєш, треба продати і одразу знати, що ти робиш. Чому так? Тому що, ви знаєте, валюта, ситуація на ринку, щось дорожче, дешевше. От, наприклад, в Литві за рік після ковіду нерухомість здорожчала буквально в 2 рази. І уявіть собі, якщо людина продала щось і вирішила почекати, ну, типу, можливо, ковід навпаки знизить ціни на нерухомість, то вона не змогла б собі купити просто нічого. Тому я знаю, що нерухомість – це, з однієї сторони, вкладення доволі безризикове, якщо ти просто купуєш нерухомість за гроші, але при цьому і не настільки там високовідсоткове в прибутку, тому що, ну, майже ніколи нерухомість не ризикова, не принесе тобі великого прибутку. Це фактично просто збереження грошей, бо нерухомість гарна, ти завжди зможеш її продати. Звісно, є винятки. Можна придбати, наприклад, зараз нерухомість десь в місцях, які теоретично можуть бути під обстрілами. Вона там буде дешевша, і якщо так станеться, що вона збережеться з часом, то, скоріш за все, здорожче. Чи більш, напевно, простий приклад, можна придбати нерухомість в якихось нових містечках, там в Турції, які тільки будуються. І вони дійсно можуть бути прикольні, як пропозиція, класні комплекси, колись там аеропорт буде, колись там то, тут купа туристів і все таке, але ми розуміємо, ситуація політична не сильно стабільна, сейсмічна ситуація не сильно стабільна, ну і я думаю, що ви розумієте. Тобто є ціна, яка відповідає ризикам, але якщо все складеться, то теоретично у тебе буде і прибуток, і навіть після будівництва ти більше зможеш заробити. Я ж вирішив вже давно, коли я продавав тільки будинок, що буду брати собі якусь нерухомість. І я вирішив, що частинку грошей я вкладу в нерухомість за кордоном, щоб зберегти гроші. Все ж таки я продовжую працювати, заробляю, відкладаю. Є якісь збереження. І це буде, знаєте, просто так, от воно є, гроші збережені. Іншу частину, і це саме те, чим я займаюся зараз, я буду вкладати в нерухомість в Україні, бо прямо зараз ми плануємо придбати невеличкий будиночок чи котеджик в, скажімо так, недорогому місці, але в західній частині України, для того, щоб можна було його і здавати, і родичі, якщо приїздять, було де зупинитись, і самі, коли повернемось, щоб був будиночок, де можна і відпочивати, чи навіть жити. Тут просто хочу сказати, я для себе вирішив, що це нормально і правильно, коли у тебе є певна диверсифікація грошей, і саме тому у мене частина буде в одній з країн Євросоюзу, просто як нерухомість. Це нормально. У багатьох моїх навіть друзях так і є. Хтось займається інвестиціями, хтось криптою. Я в цьому дуб-дубом, інколи тільки от рекламки вставляю. Для мене нерухомість зрозуміліше. Хоч, як я сказав, це не найприбутковіша тема. Це просто, ну, коротше, я вмію заробляти гроші на іншому, а тут я просто їх складаю, щоб вони не лежали просто в квартирі. Але основною метою зараз залишається все ж таки знайти для себе нерухомість в Україні. Скоріш за все, це буде десь біля Львова. Я про це давно казав, що мені цікаво саме в тій частині теж пожити, але я знаю, що якщо у мене буде будиночок біля Львова, то все одно і студія у мене зараз є в Києві, і квартира буде в Києві, де жити. Тобто зараз я займаюся вже плануванням, коли знаю, що частинка збережена, я займаюся плануванням того, як я буду жити в Україні, що я буду робити, де я буду жити, бо зараз у мене в Україні, ну, окрім студії, де працюють хлопці зараз, нема нічого. Тож я це обов'язково найближчим часом буду виправляти, ну і буду потрохи з вами ділитись. Тож все це до чого. Тепер ви знаєте історію проекту від А до Я. З чого починався будинок, і оце відео – це його фактично кінець. Саме в моєму володінні. Тому що будинок проданий, не підписнику, до речі, просто людина по об'яві знайшла,
приїхала, подивилася і придбала собі той будинок. Але історія будівництва на цьому каналі, напевно, не завершиться ніколи. Мені це просто подобається. Від якихось маленьких проєктів, можливо, це буде якась там кабінка, я не знаю, в лісі, бо я сам люблю такий контент дивитись. Можливо, машина-кемпер, хрен знає. Але все ж таки, поки що я планую вам на майбутнє показувати, як буде облаштовуватись будиночок десь біля Львова. Я знаю, що під цим відео буде багато коментарів, що дуже сумно, хотілося б побачити, як ти там заїжджаєш, побачити всі проекти, які ти там запланував, щоб здійснювались. І хтось буде питати, чи сумно мені. З однієї сторони, я можу сказати, що, звісно, я нерухомість будував для себе, мені хотілося б побачити, як воно там. Мені навіть зараз цікаво, от людина, яка її придбала, що там з цим будинком. Я не можу попросити людей заїхати подивитись, бо, як я сказав, це навіть не підписник, тобто я не знаю, але так, я частинку себе вклав, бо я його проєктував, я знав, що там, де, я сам казав, що там повинно бути. Але шкодувати, от я якось прийняв рішення в житті, що багато в житті буде відбуватись того, що нам подобається, чого не подобається, і є речі, на які ти буквально не можеш повпливати. І якщо я буду про це просто думати, шкодувати, то це буде витратою нервів, часу, настрою гарного. Тому я вирішив рухатись далі і сподіваюся, що це для нас вам принесе багато нових емоцій і крутого контенту. Дякую за те, що дивилась весь цей час проєкт, в якому ми все це будували. Поки що все на паузі, але сподіваюся, що настане час і я продовжу щось робити з нерухомістю. Дякую за те, що ви підписані на цей канал, дивитесь відео, не забувайте про вподобайки, коментарі. Пока!